477 нових підтверджених випадків COVID-19 за добу. З них 28 дітей та 94 медпрацівники. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. 181 пацієнта ушпиталено, Решта на самоізоляції по домах загалом в Україні вже 7 тисяч заражень. З них 193 летальні і 601 пацієнт одужав. Найбільше хворих на Буковині 1199 людей. Майже на сотню менше у Києві і замикає трійку Івано-Франківщина. Там 674 інфікованих.